У Сумах місцеві жителі збираються просто тепер під стінами відділку поліції. Вони приголомшені знущанням підлітків над 6-річним хлопчиком. Мовиться про неодноразові приниження та навіть ґвалтування. Усе це самі ж кривдники знімали на відео. Містяни твердять, у поліції місцевій справу намагалися зам'яти і лише під тиском громади відкрили кримінальне провадження. Сьогодні ввечері на мітингу городяни вимагатимуть звіту поліції. Над хлопчиком старшокласники знущалися прямо на шкільному подвір'ї. Он в тій будівлі недобудованих гаражів. Усе знімали на відео та викладали в інтернет. Як згодом стало відомо, це тривало не один місяць. Востаннє підлітки підловили хлопчика біля тижня тому. Так розповідають інші школярі. Кажуть, побачили заплаканого малого в гаражі і привели його додому. Його дітки відвели додому цього хлопчика і показали, що звідси його забрали. Отут гвалтували, тут знущалися над ним. Вдома малий зізнався, над ним знущаються старшокласники з його школи. Згодом його слова підтвердилися. В особисті повідомлення тутешніх школярів невідомі почали розсилати відео. На ньому 6-річного хлопчика принижують старші підлітки. Пані Світлана – одна з тих, хто бачив жахливі кадри. Дитини були дуже перелякані очі. Отак от дивиться, вони ззаді його стояли, це все фільмували. І він то робив, що вони сміялись, ну що тобі класно, ну що тобі хорошо. Це не для слабонервних, подивитися це відео. Батько викликав поліцію, але за тиждень виявилося, ніякої справи в поліції не відкрили. Сказали, що значить, справи такої немає. Лише під тиском громадськості поліція відкриває кримінальне провадження за фактом хуліганства. Спершу слідчі заперечують факт зґвалтування, навіть розповсюджують інформацію про фейк. Та коли активісти додають відео, статтю швидко змінюють. Опитавши свідків, учасників події та переглянувши відео, слідчі перекваліфікували зі статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» на частину 4 статті 152 «Зґвалтування», в рамках якого призначено ряд експертиз. Слідчі встановили принаймні трьох підлітків, які знущалися над малим. Не виключають, кривдників було більше. Містяни винуватять педагогів, кажуть, ті закривали очі на знущання. Школа – інклюзивне навчання, НВК-16 – інклюзивне навчання. А коли случилась біда, ребенку навіть не предоставили психолога по сьогоднішній день. Вони навіть ні разу не позвонили. Директор школи, зауч школи. Ми намагаємось поспілкуватися з освітянами. З адміністрації школи хтось є тут? Зараз не знаю. З появою журналістів усі двері в закладі зачиняють. Всередині хтось є, але не відчиняють. Батьки потерпілого хлопчика з журналістами поки не спілкуються. Досі не можуть оговтатись, кажуть знайомі. Отець дуже в отчаянному стані, він сидить бледно-чорний. Здивалися над дитином дуже давно, ну і самі ж вони признаються, що півгода. Кривдників дитини сусіди вже кілька днів не бачили на вулиці. У одних на дворищі господарюють сторонні люди. Уїхали. Надовго? Далеко? Я не знаю. Позвонили, просто попросили, а прийшов тут. А куди вони поїхали? Виїхали взагалі із міста? Я не знаю. У інших не відчиняють. Двоє з підозрюваних виросли без батька. Їх виховували відчими. Казали, що сидів. Ну, це відчим його, да. Це я знаю. А за що він сидів, я конкретно не знаю. А от за самими хлопцями сусіди не помічали нічого поганого. Ну, що шокований, я кажу, я навіть не подумав би, що він мов. Ні, тяжело перевірити дуже. Нормальна дитина. А потім подивилися відео, взагалі шоковано. Вони можуть навіть такого бути. Нині містяни налякані, не залишають дітей без нагляду. Бояться, що усіх фігурантів справи поліція ще не встановила. Боїмося, всі стоїмо ж возле них, і фірточки всі відкриті. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.